Дякуємо, Оксана Ярова. Нагадала нам красиву, класичну, високодуховну, красиву українську пісню і європейську. Шановні друзі, оце кажуть, що, знаєте, іноді погода, як кажуть, нельотна. От, тим більше, що тепер дуже там провіряють на літаках, хто це летить до України, розумієте? На автомобілях всі постійно тепер даї, питають, а чого ви їдете до Києва, чи часом не на Майдан? Тому деякі люди з далеких країн вирішили, що, мабуть, надійніше, простіше на велосипеді. Зараз позаду мене людина, чоловік, який приїхав на власному велосипеді з Франції. Привітаємо його! Я справжній танцюр. Я дуже щаслива людина. Et comme vous dites, і як ви самі кажете, у мене немає години і годинника. Тому я щаслива людина. Je suis parti de l'Allemagne. Я виїхав з Німеччини. Pour être maintenant avec vous. А Києва? Для того, щоб долучитися до вас тут у Києві. І мені знадобилося небагато ні мало 2 місяці. Я б хотів зачитати для вас текст, який буде виданий як стаття. Autant sur YouTube. І він буде викладений також на YouTube. Twitter, Facebook. На Твіттері і Фейсбуці. Зроблений спеціально для вас. Les accords franco-ukrainiens me permettent de voyager. Франко-українські угоди дозволяють мені подорожувати. Avec mon vélo. Разом на моєму велосипеді. À travers l'Ukraine. Через Україну. Et ceci grâce seulement à quoi? І все це завдяки чому? Mon passeport. Завдяки просто моєму паспорту. Pour vous. Для вас. Les Ukrainiens ont un cœur si grand. Українців таке велике серце. Qu'il est indispensable. Що просто необхідно. Qu'ils aient la liberté de nous faire partager. Просто неможливо, що вони не можуть розділити своєї partager leur culture. Що вони не мають нагоди ділитися своєю культурою, своєю незалежністю. Et ceci grâce à l'Europe. І все це завдяки Європі. Вони просто повинні це зробити завдяки Європі. Французький, для французів. Notre niveau social. У Франції наш соціальний рівень peut nous permettre d'accueillir et de soutenir. Може нам дозволити підтримати nos concitoyens. Наших таких же співгромадян, як і ми самі, це вас. Français.
Ouvrez vos portes. Французи, відкривайте свої двері. Ouvrez votre cœur. Відкривайте своє серце. Vous êtes désormais heureux. Тому що віднині ви щасливі люди. Et venez à Maïdan. І приходьте на Україну, ви були в натовпі. Ukrainien. Українці. Votre culture est à préserver. Ваша культура, її потрібно захищати, лелеяти. Elle vous donne chaque instant tому le bonheur. Тому що щомиті вона приносить вам щастя. Ce bonheur que vous savez si bien partager sans tabou. Це щастя, яким ви так вмієте ділитися, воно ваше. Je continuerai ma route avec mon vélo. Я продовжу свій шлях на велосипеді. En portant vos couleurs. Носячи вашу символіку, ваші кольори на собі. Car je suis. Тому що я. Et je resterai honoré. Я є і я буду дійсно завжди мати честь. De vous avoir connu. Я дійсно буду пишатися тим, що я з вами познайомився. Слава Україні! Це просто... Ну, в нас проговорили колись, що це такі були характерники козаки, такі дивні трошки люди. Оце Гійом просто неймовірні речі робить насправді. Він дійсно, знаєте, думають, о, а що це? Вже їде з українець жовто-блакитним прапором. Куди намилився? А ну стоп, стоять. А тут раз, паспорт вільноєвропейської людини, француза, який на собі має француз, український прапор. Розумієте? І зелена дорога скрізь. От так от. От людина просто від неї, от так, знаєте, я думаю, і до вас досягає, просто якась неймовірна енергія. Вмієте, постійно на велосипеді, зима, літо, весна. І насправді це дуже важливий вчинок, він доїхав до нас, він хотів з вам сказати слово. Вітаємо таких людей, вітаємо, ще раз. Ну, а ви бачите, що в нас є також...